хочу подякувати депутатам за те, що ви підтримали сьогодні всі рішення. Подякувати обласній державній адміністрації за консолідацію, за підготовку, швидку підготовку проєкту, тому що фактично це нагальна потреба виникла за день, за два до сьогоднішнього дня, і якраз вона сьогодні реалізована шляхом голосування за виділені кошти на територіальну оборону. Тобто навколо цього питання ми провели бюджетну комісію, ми провели комісію правоохоронну, і 20 мільйонів з обласного бюджету буде передбачено саме на територіальну оборону. Уже як вони будуть розподілятися, як буде система звітності, це Дмитро Сергійович вирішив взяти на себе цю відповідальність, це правильно, це виконавча гілка, а наша робота сьогодні зроблена, ми проголосували за ці питання. Ще питання. Що, все?